опонентів у цих виборчих перегонах? У цих виборчих перегонах головними опонентами я бачу чинного міського голову Мамая, минулого міського голову Матковського. Інших опонентів я не бачу. Серед цих трьох чоловік буде вчитися боротьба за посаду полтавського міського голови. Я вірю в те, що в нас вистачить сил разом з полтавською громадою перемогти гречку, перемогти солодкі обіцянки, перемогти половинчаті ідеї попередників і обіцянки попередників. Ми це зробимо. Перемогти не складно, розумієте, складно буде потім працювати, тому що спадок дуже великий залишається після Мамая, що господарський спадок важкий, що комунікативний спадок важкий, абсолютно відсутній діалог з громадою. Це найбільша біда. Будучи в Тернополі, на багатьох так зустрічах, я, наприклад, ставлю Тернопіль, де господарює мій побратим Сергій Надо. Що вони зробили? Вони в кожній багатоповерхівці провели громадські слухання. Уявляєте, яка це колосальна робота. Але для кожної багатоповерхівки вони встановили свої тарифи по прибиранню прибудинкової території. Бо в одного будинку є прибудинкова територія, в іншого нема, а в іншого вона дуже здорова. Але це не значить, що потрібно, щоб тариф був однаковий буси. Вони ліквідували комунальні ЖЕКи, вони запустили на ринок 12 приватних ЖЕКів. Приватні ЖЕКи між собою змагаються, там йде запекла конкуренція за обслуговування кожного будинку. Звичайно, ніде ми не дінемося від ОСББ, чи як їх назвати. Рано чи пізно ми до цього прийдемо. Звичайно, люди цього дуже не хочуть, бо це відповідальність, це потрібно на себе брати відповідальність. В будь-якому випадку їх потрібно змотивувати до створення будь-яких форм органів самоорганізації населення. Якщо це буде будинковий комітет, класно. Якщо це буде об'єднання в будь-яких інших формах, теж класно. Кооператив, теж гарно. От головне, щоб вони відчули, що це їхній будинок. І крім них там ніхто нічого не зробить.